Наступна держава, яка претендує на роль імперії – Річ Посполита. Держава, яка проіснувала з 1569 по 1795 роки, і до якої входили близько 70% етнічних українських земель. За різноманітними джерелами її називають Монархічною конфедерацією Королівства Польського та Великого князівства Литовського, Руського та Жемайтійського. Річ Посполиту називають феодальною республікою через наявність виборного короля, виборності місцевих органів. Проте цю державу як імперію характеризують не політична система, а ідеологія колоніалізму, поєднана з великопольським шовінізмом. Основою імперської Польщі складали три принципи – сарматизм, передмур'я та ополячення. Сарматизм полягав у тому, що польська знать виводила своє коріння сарматської еліти, причому руська та литовська знать були нижчими – суспільними верствами, а православних взагалі називали схизматиками. Саме тому поляки всіляко намагалися приручити козацтво, саме тому їм потрібна була українська територія. Ще одним імперським принципом був принцип передмур'я, за яким Польщу вважали оплотом християнства від православного варварства. Ось як Польща себе називала – Королівство Сарматське, передмур'я християнське. Окрім вищеназваних імперських принципів, слід також згадати полонізацію українських територій, особливо після Люблінської унії 1569-го та Берестейської церковної унії 1596-го років, що призвело до фактичного розколу українського народу і українського політичного суспільства. Засобом полонізації також були династичні шлюби. Українська шляхта змушена була обирати, чи залишатися дискримінованою православною, чи ополячуватись. Українська мова та звичаї пов'язувалися з нижчими верствами населення. У свідомість населення постійно утверджувалось поняття вищої польської культури та нижчої української. До речі, полонізація була чи не найголовнішою причиною національно-визвольної революції українського народу 17 століття. 1795 року імперська політика Польщі зазнала краху перед новою Російською імперією. Трохи дивно, проте поляки лише у 19 столітті проголошують гасло «За нашу і вашу свободу», коли вже стали колонією Російської імперії. Отак, через недолугу національну політику Польща поплатилась власним суверенітетом. Чи зрозуміли поляки? Зовсім ні. І у 20 столітті повторили політику полонізації до українських земель. Поки поляки доводили свою зверність над українцями, у 20-30-х роках ХХ століття самі стали жертвою Третього Рейху та Радянської імперії. Ось такий цікавий урок історії. Я думаю, доречно його сьогодні згадати і зрозуміти.